Класичних портретів на замовлення не пише. Хмельницька художниця Наталія Степанюк раніше зображала тварин, птахів, навколишній світ, пейзажі. Нині ж вона намагається у своїх роботах передати внутрішній світ людини. Передати якийсь внутрішній емоційний світ людини, яка от переживає в цей період якісь незвичайні емоції, це, можна сказати, дорого коштує. І тому я намагаюся саме ці моменти і передавати. Зазвичай вони дуже яскраві, колоритні, незвичні. Натхнення черпає від спілкування з позитивними, цікавими і неординарними людьми. Можна сказати, що про кожного з них я вже на своєму життєвому шляху створила свій емоційний портрет. Я кольорами передаю якийсь позитив. Це зазвичай жовтий і білий. Червоний використовує дуже мало. Взагалі, мої кольори – це синій, блакитний і білий. Захоплення малюванням з'явилося ще в дитинстві. Я малювала спочатку олівцями, звичайно, такими медовими фарбами, які продаються в магазинах. І в мене був дуже гарний вчитель в школі, і він завжди підтримував мої бажання, мої натхнення і вчив. У 2012 році Наталія перейшла на олійні фарби. Каже, завдяки їм можна створювати фактурні об'ємні картини. Іноді для того, щоб підкреслити якийсь момент, не вистачає просто отакого рівненького тла. Воно має бути тактильне. Тому більшість моїх картин сохнуть дуже довго. Коли вони висихають, вони стають тактильними. До них можна торкатися. За 12 років художниця створила 48 художніх полотен. Деякі з її картин оселилися за кордоном та в домівках українських поціновувачів. Мішель Якобі, який розводить буйволів, я малювала його портрет, зателефонувала йому і сказала: «Мішель, в мене є для тебе картина». Він каже: «Супер, я буду в Україні, я її заберу». Найдовше художниця працювала над створенням картини «Життя». Я її створювала 3 роки, бо вона складається з 33 маленьких картинок. У мене була картина пам'яті Кузьми «Той прикрий світ», який я намалювала за 2 доби. Без творчості Наталія Степанюк не уявляє свого життя. Я не можу по-іншому. Це як частина мене. В принципі, як багато хто каже, якщо я не буду малювати, я не буду дихати. Батьки не розуміють, а чоловік підтримує. Чоловік мене підтримав з самого початку, коли я почала малювати. Мріє мисткиня виставити свої картини у відомих галереях світу. Я би хотіла виставитися в Кракові. Цікаве місто, дуже багато історії, дуже багато мистецьких і подій, і речей. Хотілося б. Друге – це Нью-Йорк. Хотіла би провести виставку на космічну тематику, в першу чергу. Це актуально і дуже близьке для мене. У Хмельницькому планується концептуальна виставка творів мисткині у квітні в централізованій бібліотеці. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.